Репетиція дебатів. Сьогодні Петро Порошенко відповідав на запитання громадських активістів. На зустріч запрошували обох кандидатів у президенти, але прийшов тільки один. З експертами і членами громадських організацій обговорив безпеку, зовнішню політику та економіку. Які запитання були найгострішими, розкаже Тетяна Попова. Продовжуємо рубрику «Україна обирає президента». Представники громадськості, економічні та політичні експерти. Зо 3 десятки людей чекають на дискусію з нинішнім президентом. Запрошували сюди й Володимира Зеленського, та він не з'явився. Від Петра Порошенка коротке вступне слово. Далі запитання і відповіді. Чи не найдовше говорить про безпеку? Порошенко впевнений, гарантія незалежності України – потужна армія, а не підписані меморандуми. Саме тому, починаючи з 2014-го, стільки уваги приділяється відродженню армії. Під час російського наступу у нас від лінії зіткнення, від лінії фронту до Києва не було жодної бойової частини. В цих умовах ми зробили неможливе, бо на створення однієї бригади натівські генерали казали, що потрібно мінімум 5 років. І щоб створити армію, мова йде про десятки років. І коли вони приїжджають і бачать, що вдалося зробити за 3, 4, 5 років. Наступне завдання – повномасштабне членство в НАТО. Для цього Україні треба провести низку реформ. Приєднання до договору колективної безпеки, каже Петро Порошенко, завадить реваншу проросійських сил. Якщо курс буде збережений, ми точно змінимо країну таким чином, що вже повернутися до Російської Федерації або до Радянського Союзу, це вже хто про що мріє, буде неможливо. Зараз, на жаль, це ще можливо. От подивіться, як вони підняли голову для того, щоб мріють, що у них буде реванш. Що це дозволяє? На жаль, ризики, які пов'язані з життям кожного 45-мільйонної країни. Серед ризиків і антикорупційна реформа, кажуть запрошені. Зокрема, цікавляться роботою агентства із запобігання корупції. Чи є у вас план перезавантаження його діяльності для того, щоб він дійсно ефективно працював? Та Порошенко наголошує, незадоволений не тільки роботою НАЗК. Чому вони належно не працюють, каже, треба розбиратися. Ми створили антикорупційну інфраструктуру, яка абсолютно незалежна від президента. Чому корупціонери не в тюрмі? Бо народ питає з президента, а президент для цього не має ані жоднісіньких повноважень. Серед болючих тем – тарифи. Населення мріє, щоб президент зменшив тарифи. Ваше бачення, оцінка цього бажання? Я разом з українським народом вимагаю зниження тарифів. Тим більше, що від президента це аж ніяк не залежить. Ну, якщо народ хоче, то треба це робити. А тепер серйозна відповідь. Не президент, не прем'єр, ні НАК «Нафтогаз», а ринок створив необхідні умови. Бо і спотові контракти, і контракти на хабах в Європі дозволяють нам, ну, принаймні точно, я буду обережно, точно не підвищувати в травні тариф. Всі нас лякали тим, що в травні будуть тариф 10, 11, 12. Побачите. От побачите, не буде. Серед головних завдань Петро Порошенко називає і подальшу децентралізацію. Це реформа чи не найуспішніша на сьогодні. І щоб згорнути її нікому не вдалося, пропонує закріпити її в Конституції. Тетяна Попова, Наталія Заморська, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».